Одеська кірха зібрала шанувальників саксофона, органа та кіно. У неймовірному арт-шоу симбіозі саксофона і органа виконували музичні фрагменти з відомих кінофільмів. Таке стіни собору чули вперше. Ініціатором проекту виступила одеська саксофоністка, лауреат міжнародних фестивалів і конкурсів Анна Степанова. Сегодняшняя программа, она очень необычная. Для меня вообще это первый опыт исполнения киномузыки на саксофоне, еще и в сопровождении органа. Мы сейчас находимся в Одесской кирхе, это собор Святого Павла. И, наверное, для кирхи это тоже немножечко нетрадиционная музыка, но, я думаю, публике понравится. Творчі проекти вже декілька років підтримує народний депутат України Сергій Ківалов. Хочу высказать слова благодарности народному депутату Украины Сергею Кивалову, который не первый год поддерживает нас, и международный конкурс «Золотой саксофон». И вот сегодняшний концерт также проходит под его патронатом. Спасибо большое. За органом і клавішами цього вечора була Анастасія Марушко. Органістка зізналася, що співпрацює з Анною вже досить тривалий час. Але у спільному проєкті такого масштабу бере участь вперше. Это очень интересный для нас опыт, потому что совмещение таких инструментов, с одной стороны, вроде бы несовместимых, а с другой стороны, имеющих духовую природу, и тот духовой инструмент. Я думаю, что это достаточно будет интересно, особенно в контексте киномузыки, потому что проектов, связанных с киномузыкой, очень много, но именно орган в сочетании с саксофоном – это впервые. Концерту були заплановані музичні композиції з відомих фільмів «Інтерстеллар», «Рожева пантера», «Хрещений батько», «Привид опери», «Місія нездійснена», «Зоряні війни», «Сімпсони» і інші. Слухачі з нетерпінням на них чекали. Анна Степанова не тільки продемонструвала віртуозне володіння музичним інструментом, але й свої вокальні дані, виконавши пісню з кінофільму «Титанік». Стараюсь следить за такими мероприятиями, за появлениями новых голосов, новых талантов одесских, которые могут прославить наш город и создать совершенно потрясающую культурную атмосферу. И не только музыкальную, но и культурную. И Аня такая, и Настя такая. Сегодня должно быть что-то грандиозное. Візуалізацію програми забезпечував віджей Степан Сух. У його виконанні стіни собору оживали, що в поєднанні з музикою справляло неймовірне враження на глядачів. Арт-шоу зібрало повний зал гостей. Анна Степанова постійно ставить такі експериментальні проекти, поєднуючи саксофон із різними музичними інструментами, а також різними видами мистецтв. І у новому році одеситів також дивуватиме новими цікавими програмами.